Готова на все, аби виправдати суддівські сподівання, і ось ця прутка дівчина. Заворожена ще першим українським ікс-фактором, школярка Лера зрозуміла. І їй дуже хотілося б заспівати на цій сцені. Хоч ні досвіду, ні купи співочих нагород у неї немає. Вже готова рвати, блін, метати, не знаю, вже готова на сцену, лиш би вже на сцену. Ні, мені чесно, все одно. Україна увидит. Может быть, страшно, чтобы не опозориться. Ты все умеешь. Ты красивая. Провалу та насмішок дівчина боялася понад усе. Тож поки Україна 2 роки поспіль вболівала за найкращих співаків «Ікс-фактора», старанна та дуже відповідальна Лера готувалася до 3-го сезону. Это не просто ДК. Или не просто какой-то маленький сельский конкурс. Это сцена. Это и себя здесь показать, это прежде всего проверить себя. Но она воин, она борец. Может, еще надо ей немножечко окрепнуть, но борец. Как Лерочка? Собралась? Собралась. Молодец она? Отлично все, молодец. Лерочка, иди к нам, пожалуйста. Привет. Расскажи мне о себе. Буду сегодня удивлять наших сидей. Ой, это очень-очень-очень-очень хорошо, потому что мне хочется, чтобы их кто-то так удивил. Удиви, пожалуйста. Хорошо. Пожалуйста. Time to say goodbye. Здравствуйте. Валерія Клакун. Ні, я по-доброму на вас дивлюся і сподіваюся, що ви нам щось дивне можете показати. Покажу. Що дивне, ви знаєте? Буду піти хіт 80-х, японський. Японський? Да. А ви любите Японію? Да, очень. Вау, а вам доводилось бути в Японії? Ні, ну, друзі зовут. Друзі японці? Да. Як буде японською так? То. Це, по-моєму, щось таке. Ні, зараз. Я не пам'ятаю. Добре, зате спасибо і дома арігато. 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 Я був недавно в Японії. Давай, дивуй японською піснею. Я в восторге. Она с ума меня свела. Я вообще забыл,
про все. Я танцевал, я двигался сидя. А движение вот это вот, когда вот это вот, это вообще только заодно вот это движение надо давать, да. Петь-то сложно, в принципе, петь-то сложно. Да, конечно, и она очень сложно двигалась. Да. А потом еще, когда она тут развернулась, и это было вообще сойти с ума. Четвертый раз падает сегодня, не да знаю вы что, почему. Да? Да. Я говорю вам да. Спасибо большое. Я даже падение твое приняла за часть номера, честно говоря. Да-да-да, кстати. И поешь ты хорошо. Хорошо, и выглядишь ты хорошо. И вообще это было классное шоу, да. Спасибо вам большое. Классно. Я должен отметить твое самурайское самообладание. Это не смешно, кстати, сейчас, потому что, ну, после падения собраться и продолжить, как ни в чем не бывало. Это было блистательное падение. Собралась, встала, запела, как будто ничего не было, нигде ничего не дрогнуло. Я его обожаю. Серега, как тебе удается изменять голос так, что ты как соседу говоришь? Мне очень понравилось твое самурайское самообладание после твоего падения. Но ты не должна была брать песню на японском языке. Для того, чтобы мы все распознали в тебе певицу. Вот. И эту непростительную ошибку я тебе, конечно же, не прощу. Нет. Спасибо большое. Как жалко. Я не згоден з Серегою про те, що не треба було брати пісню японською мовою. Ну, не в цьому проблема для мене. Для мене проблема в тому, що супер твій артистизм все-таки не дотягує до твоєї вокальної якості. Розумієш? Я, до речі, просив, по-моєму, японською мовою заспівати, да? Я був радий. І, виходить, типу, я дурак тепер, ну, якщо коментувати те, що сказав Серега. Ну, типу того. Тогда давай, чтобы было честно, давай дадим девушке время. Вот пока у нас еще не закончился кастинг. Давай. Иди, подготовь любую другую песню на украинском либо на русском языке, и мы заново тебя отсмотрим. Є у неї якась пісня, що вона може підготувати? Є. Вибери пісню, яку знають всі, яка тобі підійде. Пускай ще попробуй, правильно? Так, звісно. Зараз вона чуть-чуть успокоїться і як дасть, я уверена в цьому. Ну, слухай, класно. Давай ти зараз соберись, іди сюди. Все, так, смотри. Треба їм довести, що ти надзвичайна. Ти мене чуєш? Так, да. Прекрасно. Лер, підготуватися зараз класно. І просто тому, що я бачу, що вони розгублені від тебе. Ти фантастична. Дякую большое. А Лера нетерпляче мчить вибирати іншу пісню. Унікальний в історії X-Factor'а шанс дістався саме їй, тож змарнувати його дівчина собі не дозволить. Я просто хочу доказати, що я можу піти. Красиво піти.